Читайте в суботньому номері газети «Іскоростень». Історична поїздка до Слов'янська. Чому коростенці відвідали повоєнне місто на Донбасі? Які пріоритети ставить перед собою новий уряд? Чим цьогорічна головна ялинка Коростеня відрізняється від своїх попередниць? На що скаржаться мешканці Ковальського парку? Чи екологічно чисті МДФ та Янтар? Що стало причиною жорстокого вбивства по вулиці Сосновського? На всі ці та багато інших актуальних питань відповіді лише в суботньому номері газети «Іскоростень». А також кожен особисто на сторінках газети зможе познайомитись зі своїм дільничним інспектором. Пам'ятайте, передплатна кампанія у самому розпалі. Оформіть передплату на «Іскоростень» вже сьогодні. Середня піврічна ціна – лише 40 гривень. Для пільговиків та пенсіонерів – знижки. «Іскоростень» – цікава, правдива, актуальна.